Вітаю, 6 липня. Тема дня в прямому ефірі. Протест проти будівництва сміттєвого комплексу на території Людовської сільської ради. Про це говоримо сьогодні. Гості в студії Андрій Войтюк, представник ініціативної групи, Юрій Дубовий, начальник Державної екологічної інспекції України у Вінницькій області. Мої вітання. 55-29-92, телефон для запитань, сурдоперекладачка Марина Нікітіна. У суботу 4 липня жителі 10 сіл Жмеринського району протестували проти будівництва сміттєвого комплексу на території Людовської сільської ради. Акція, в якій взяли участь біля сотні осіб, розпочалася о 10 ранку і тривала майже годину. Подробиці далі в сюжеті. З Вінниці до Людовки дістаємося на авто за 20 хвилин. Протестувальники обабіч траси з плакатами «Ні смітнику» висловлюються проти будівництва біля села сміттєвого комплексу. Якщо будуть робити сміттєзвалища, в нас будуть всі бруди, у нас буде цей, вода у нас буде погана. Звичайно, всі проти, тому що будуть хворіти діти, буде забруднюватись повітря, будуть забруднюватися води. Комплекс з утилізації сміття знаходиться у Людовському лісі на території колишньої військової частини, каже учасник акції Анатолій Костишин. По всіх нормах, по Конституції України, ліси, тим більше широколисні, виділяються тільки під землі Міністерства оборони, під дороги і під лінії електропередач, під трубопроводи. А тут виділили ліс під смітник. Це грубе порушення Конституції. Далі, ліси не можна знищувати, взагалі, зовсім. От. А тут знищують ліс, червонокнижні рослини. До акції протесту жителів сіл району спонукало розпочати Вінницькою міською радою без дозволу екологів і обговорення в місцевих громадах будівництва сміттєвого комплексу, переконаний Микола Трипака, депутат Жмеринської райради. Дві основні законодавчі норми по такому будівництву – це громадські слухання і друга норма – екологічна експертиза – не були проведені. І ніхто їх не збирається проводити. Що це за об'єкт? Це полігон, це сміттєпереробний завод. Що це там? Що вам відомо? На словах говориться, що це має бути сміттєпереробний завод. Але з тої документації, яку вже, з 12-го року має мерія, то, що вони виготовили, це полігон. І ті процеси, які проходять в лісі, два футбольних поля, котлован виритий, застелений матами, там зовсім нічого не похоже на сміттєпереробний завод. Громадський порядок під час акції забезпечує поліція. Вроді би домовились, поки дорогу не перекриваємо, люди нас розуміють. Є два активних учасника, які хочуть там перекривати дорогу, інші люди належно настроєні. Тому, я думаю, буде порядок. Попереджали про цю акцію? Так, попереджали. А коли попереджали? За 3 дні. На пікет приїхав голова Жмеринської райдержадміністрації Святослав Ніколайчук. Він закликав протестувальників не перекривати дорогу і запросив ініціативну групу обговорити питання у понеділок. Перший результат, за його словами, досягнуто – це скасування держаудитом договору на підрядні роботи, за яким Вінниця мала б продовжити облаштування полігону з серпня поточного року. 9 років люди не мають доступу до цієї інформації. І це, напевно, мінус тих, хто бажає щось будувати. Бо інвестор, коли зацікавлений, він в першу чергу що робить? Переконує людей, що це для них благо. Для цього інвестор розповідає, переконує, що це безпечно, що це якісь робочі місця, що це інфраструктура і таке інше. Тут, наскільки я розумію, враховуючи, що я 1,5 місяці працюю, цього контакту не було, інакше б люди не бунтували. За допомогою учасників акції знаходимо ділянку в лісі, куди прокладають дорогу і де, за їхніми словами, будують сміттєкомплекс. Ворота до об'єкту зачинені, від коментарів охоронник утримується. Нам сказали, що цей об'єкт тут знаходиться. Ви відкоментуйте, будь ласка, що ви... Це зйомка з квадрокоптера здійснює житель села Сьомаки Віталій Кабалюк. Полігон у Людовці знаходиться на найвищій точці території, всі населені пункти нижче. Під лісом, де будують сміттєкомплекс, озера прісної води, коментує Василь Гуменний, мешканець Новоселиці. Це буде сміття скидати на кучу, поливати його водою і все. Викопана яма глибиною до 20 метрів і встелена матами, і все. До Людовських дач 500 метрів, до дендрарію десь метрів 300-400 від їхнього, дещо тільки через дорогу переходити від того заповідника. І до притоку річки Буг, річки 800 метрів.
Андрію, жителі громад 10 сіл Жмеринського району не хочуть сусідства із сміттєвим комплексом, аргументують, що хвилюються за майбутнє і навколишнє середовище. Так, хвилювання таке є, і хвилювання таке є вже на протязі останніх 10 років, тому що 10 років нас Вінницька міська рада лише годує фейковим, будемо говорити так, цим сміттєпереробним заводом, але за 10 років навіть не удосужилися виготовити на нього відповідні якісь хоча б проектну документацію. Було взагалі виготовлено два проекти. Перший проект був виготовлений в 2010 році. Його заблокували буквально через два роки після того, як громади почали обурюватися, тому що вже тоді побачили, що там буде сміттєзвалище. Потім кілька років була тиша, в 2017 році Вінницька мерія виготовляє вже другий проект. Він ось у мене на даний момент в руках. Коли ми його дослідили та вивчили цей проект, ми побачили, що там ніякого сміттєпереробного заводу немає, лише є полігон-реактор. Це все має бути в перспективі десь приблизно до 100 гектарів землі. На сьогоднішній день викопаний перший котлован десь близько 8 гектар. Полігон-реактор – це? Ну, сміттєзвалище. У нас на сьогоднішній день законодавство забороняє. То не сміттєпереробний завод. Не сміттєпереробний завод. Чи комплекс. Да, чи комплекс. Технічна документація називається будівництво комплексу по знешкодженню побутових відходів. Там є один пункт на 4 абзаци про сміттєпереробний завод, буквально. Що там вказано, що сміттєпереробний завод це є перспективою в майбутньому колись, можливо, як будуть гроші, то вони його побудують. Спочатку буде цей полігон-реактор, тобто вони будуть складувати це сміття. Це раз. По-друге, що сміттєпереробний завод під собою підрозуміває, що це буде сортувальна станція, яка всього-навсього буде відбирати 45% сміття, це тобто папір, скло, ну, а 55% от будуть хоронити в Людовському лісі. Тобто навіть та сортувальна станція, яку вони називають сміттєпереробний завод, ну, це далеко не європейські технології. І таку сортувальну станцію ми бачимо вже в селі Статниця. Тобто там також є ця сортувальна станція, але вона не діє, наскільки ми дізнавалися. Ви там були? Да, ми там були, бачили, вона не діє. Є кілька репортажів в інтернеті, що ми ознайомлювалися. Тобто вона, наскільки ми розуміємо, відкривалася лише тоді. Її запускали, коли приїжджали журналісти. Тобто ну, потрібно було зробити певну як-то показову акцію. А так, взагалі, там звичайне сміттєзвалище. Ми так добре розуміємо, що це нас чекає в Людовці. До акції протесту жителів сіл району спонукало розпочати Вінницькою міською радою без дозволу екологів і обговорення в місцевих громадах будівництва об'єкту, зазначив депутат під час цього протесту, тобто, коли визначали місце відведення для будівництва цього комплексу і в вашому районі, і почали таке будівництво, то громадські слухання в селах не проводили. Міська рада стверджує, що громадські слухання були проведені в 2011 році, ніби, по першої документації. Що вони були проведені в сільському клубі села Людовка. То вони були? Ну, в нас є усі документи. Ну, клуба тоді не було. Клуб згорів до того кілька років. У нас є підтвердження, у нас усі є відповідні документи що від пожежників, від сільської ради, що на той час неможливо навіть було фізично там проводити громадські слухання через те, що клуба не було. Тобто ті громадські слухання, вони сфальшовані. Там десь додали кілька фотографій, а те, що написали, наскільки ми бачимо, те, що їм потрібно. Тобто, пане Андрію, ніхто не інформував громади, поставили перед фактом? Пробували кілька раз розмовляти, але ми хто? Ж... З міської ради приїжджали, годували обіцянками, ну це вже було в 2017 році, коли вони виготовили другий проект. Вони пробували розповідати, показувати гарні слайди, який це має бути сміттєпереробний завод. О, але я ж кажу, ми витребували в них проектну документацію, але
того, що вони нам намагалися презентувати і те, що обіцяли, да, так ми в цій технічній документації просто не побачили, добре зрозуміли, що фейк. Ви кажете, що 10 років це питання вже мусується. Це не перший протест. Це не перший протест. Це не протести взагалі з 10-го року. Чому нині знову постало це питання? Останній, у суботу 4-го липня. Да, останній протест у нас був у 18-му році. Тоді якось здалося, що Вінницька міська рада, ну, будемо говорити так, можливо, вибори там тоді повпливали чи що. Ну, вони зупинили роботи. На сьогоднішній день, в травні місяці, вони підписали договір на продовження робіт серпня місяця поточного року, і щоб їх завершити вже в 2021 році. Тобто, ми так зрозуміли, що вони вже в слідуючому році хочуть запустити те сміттєзвалище. Фундаменту під заводу нема, проєкту на під завод немає. Одна є яма, встелена матами, тобто можна вже завозити сміття. Так, після того в червні місяці Держаудитслужбою було скасовано цей договір в зв'язку там з значними порушеннями, в тому числі і проведення тендеру. Але ми добре розуміємо, що, напевно, на сьогоднішній день Вінницьку раду, напевно, вже жме, тому що немає куди дівати, можливо, те сміття, бо про те, що стадниця не витримує, ми вже чуємо кілька років. Тобто їм потрібно друге місце десь знайти, і це місце вони знайшли в Людовці серед лісу. О, через те ми добре розуміємо, що перший поштовх є, і вони просто далі будуть намагатися, грубо говоря, протизаконно це там облаштувати сміттєзвалище. На офіційному сайті Вінницької міської ради наступна інфографіка і рішення від 15 травня 2009 року. Цитую, надати управлінню комунального майна Вінницької міської ради погодження на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в житловому мікрорайоні Східний орієнтовною загальною площею 34,2 гектари, в тому числі для житлового будівництва 15,3 гектарів, з них 0,17 для будівництва багатоквартирного житлового будинку для Міністерства оборони України в обмін на майновий комплекс Міністерства оборони України, військова частина 82, село Людовка, Жмеринський район Вінницької області, кінець цитати. Тобто у власність Вінницької міської ради територія колишніх складів потрапила під час обміну з військовими. Вони отримали квартири, а міська рада – землю. Наступна інфографіка – департамент комунального господарства благоустрою Вінницької міської ради 12 квітня 2017 рік оголосив відкриті торги з будівництва комплексу зі знешкодження побутових відходів на території Людовської сільської ради Жмеринського району. Очікувана вартість робіт понад 68,5 мільйонів гривень. Оголошення розміщено на сайті «Прозоро. Публічні закупівлі». У реєстрі пропозицій два учасника – «Товмур» і «Подільський будівельний інженіринг». Останнє стало переможцем електронних торгів. І у додатку до тендерної документації у технічних завданнях в переліку найменування робіт йдеться, що на території майбутнього полігону звалять 200 дерев з діаметром стовбуру до і понад 32 сантиметри. Орієнтовний графік виконання робіт протягом 17-21 років. І ще одна інфографіка – це сайт «Публічні закупівлі Прозоро». 15 квітня поточного року оголошено тендер на будівництво комплексу по знешкодженню побутових відходів на території Людовської сільської ради Жмеринського району. Очікувана вартість – 28,7 мільйонів гривень. Замовник – департамент комунального господарства благоустрою Вінницької міської ради. Обґрунтування – виникла необхідність у постачанні додаткового обсягу товару у того самого постачальника, що здійснюється протягом 3 років після укладання договору про закупівлю. Загальна вартість такого постачання не перевищує 50% ціни договору про закупівлю. Ми звернулися до організаторів торгів Департаменту комунального господарства і благоустрою Вінницької міської ради, аби дізнатися про будівництво сміттєкомплексу на території Людовської сільської ради і що це за об'єкт там будують, а також який резерв залишився на Стадницькому полігоні сміття. Від участі в обговоренні в ефірі в департаменті відмовились, натомість прокоментували телефоном. Давайте послухаємо. Що означає будівництво комплексу із знешкодження побутових відходів на території Людовської сільської ради у Жмеринському районі? Дивіться, проєктно-кошторисною документацією передбачено влаштування сучасного комплексу по переробці та знешкодженню побутових відходів. В частині підготовки інфраструктури – це адміністративна зона, це дороги, це освітлення,
це карта для складування залишків інертних матеріалів, це лагуна для збору фільтрату, тобто підготовчі роботи. Це буде полігон для сміття чи сміттєпереробний завод? Це буде не полігон, це планується влаштування сміттєпереробного комплексу. І завод в тому числі. Скільки площі відведено під цей об'єкт? Ну, загальна площа 148 гектар, з них адміністративна зона 16,8. Чому на цій території будується? Цю територію нам військові віддали. І, крім цього, дана територія найбільш відповідає вимогам розміщення згідно ДБН 242 2005 року. Основними перевагами для виділення даної ділянки були наступні вимоги. Ділянка непридатна для ведення сільськогосподарської діяльності, ділянка розташована поза межами населених пунктів, поза межами впливу на водозабори. Товариство «Подільський будівельний інженіринг» – це компанія, котра виграла тендер на будівництво комплексу і двічі проводився тендер – 2017 і 2020 рік. Чому ця компанія? Ця компанія була визначена по результату тендерних процедур. Якщо я не помиляюсь, на той час приймало участь два учасники. По кваліфікаційним вимогам пройшла саме ця організація. А другий раз, оскільки проект був 17-го року, він був досить застарілий, була необхідність привести до вимог сьогодення заробітну плату, вартість паливно-мастильних матеріалів без зміни проектних рішень. Тому він був відкоригований, пройшов повторно комплексну експертизу. І його вартість сягала до 50% від загального обсягу робіт. Ми, в принципі, мали право укладати договір по переговорній процедурі. Але цей договір був розірваний. Нині будівництво комплексу триває чи його законсервували? Ні, воно призупинено. Чому? Немає договору. Скільки на цей об'єкт заплановано завозити тонн сміття щодоби? Я думаю, кількість десь орієнтовно та сама, що і на Стадницький полігон. Можливо, додаються ще прилеглі сільради, які виявлять бажання для цього, оскільки це планується міжрегіональний проєкт. Попередньо, важко сказати, 200-300 тонн, напевно, на добу. Це буде залежати також від культури сортування людей, калувань сезонних, від сміття. А що, в Вінниці немає куди вивозити сміття? Який ресурс полігону в Стадниці? Його вичерпано? В Вінницю є куди вивозити сміття, його ще не вичерпано. Але мова йде на території Людовки не для Вінниці, цей завод, а це міжрегіональний проєкт, який може в себе включати всі прилеглі території сільських рад. Тобто? І це не полігон, а комплекс по переробці і сортуванню. З навколишніх громад туди також будуть звозити сміття? З навколишніх сільських рад, так. Там безпосередньо поруч з цією територією є стихійні сміттєзвалища в суттєвій кількості. І це, в принципі, є неприпустимим. І це от могло б вирішити всі ці питання екологічні. Голова Жмеринської районної адміністрації Святослав Ніколайчук каже, що за 9 років, коли триває будівництво цього об'єкту, люди не мають доступу до інформації. Скажіть, що вам відомо про акцію, яка була цієї суботи, 4 липня у селі Людовка, і чи є комунікація з мешканцями території щодо будівництва цього об'єкту? Ну, я хочу сказати, що сьогодні ми маємо 21 століття, і доступ до інформації, в принципі, завжди відкритий. Ніхто на сьогоднішній день не відміняв ділове листування, ніхто не відміняв телефонний зв'язок. Тому люди при бажанні можуть завжди отримати будь-яку інформацію. Крім того, в мене є інформація, що в минулому році міський голова відвідував мешканців, проводив бесіди, відповідав на всі, в принципі, питання, які в них виникали. Тому те, що вони не отримують інформацію, мені здається, що не відповідає дійсності. Тема дня в прямому ефірі про акцію протесту проти будівництва сміттєвого комплексу на території Людовської сільської ради в Жмеринському районі. Говоримо, гості студії Андрій Войтюк, представник ініціативної групи, Юрій Дубовий, начальник Державної екологічної інспекції України у Вінницькій області, 55-29-92, телефон для запитань. Пане Юрію, сміттєкомплекс розташовують посеред лісу, де, кажуть, як кажуть учасники акції протесту, природні заповідники до найближчого села Людовка пів кілометра. Щодо процедури облаштування цього об'єкту, чи були витримані екологічні норми в побудові сміттєзвалища, сміттєкомплекса? Ну, я хочу відмітити те, що з 2009 року розпочалися ці рухи, да, коли передали цю земельну ділянку міській раді. І, ну,
активна фаза там почалася дійсно там 17-18 рік, коли протестували люди перед цим. І якраз ми провели тоді позапланову перевірку, в результаті якої були виявлені певні порушення при проєктуванні і при проведенні робіт. Ну, перш за все, якби те, що вимагають люди проведення екологічної експертизи, на даному проєкті її не було. Це якраз теж є неузгодженість нашого чинного законодавства, тому що є, якби, чи була суперечка між двома міністерствами, Міністерством екології, Міністерством там, будівництва, щодо необхідності проведення екологічної експертизи, якщо проводиться комплексна експертиза об'єкту. Да? Там в цій комплексній експертизі є там розділ впливу на навколишнє середовище. Але позиція міністерства, що якраз по таких об'єктах мають бути окремо екологічна експертиза. На той час якби діяв закон про державну екологічну експертизу. Чи пройде комплекс у Людовському лісі, чи, як зазначає пан Семенюк, заступник директора департаменту профільної Вінницької міської ради, міжрегіональний проєкт? А учасники акції протесту кажуть, що там заповідні території, підземні води. Чи пройде він таку екологічну експертизу? Для цього і існують, ну, раніше, я хочу ще відмітити, що за цей час, за 10 років, помінялося дуже багато законодавства, помінялися уряди, президенти, Верховні Ради. Станом на сьогодні. І так далі. Тому на той час, коли розроблявся проект, був закон про державну екологічну експертизу, яка мала б за своєю метою всі ці питання з'ясувати, да? Тому що який вплив буде здійснювати водні джерела, на природні ресурси і так далі, тому подібне. Тому якраз покликання державної екологічної експертизи з'ясувати всі ці необхідні моменти. На сьогоднішній день існує другий закон, який прийшов на заміну закону про державну екологічну експертизу, про оцінку впливу на довкілля. Він теж якби чітко визначає, які об'єкти підпадають під оцінку впливу на довкілля. І якраз такий об'єкт, чітко зазначено, що він підпадає під ці критерії, і якраз міністерство... Цей об'єкт? Такого типу об'єкти підпадають. Тобто це що? Це розташування... Поводження з відходами, де там розміщується більше 100 тонн. Ну, за словами пана Семенюка, вимоги ДБН дотримано. Це непридатна для сільськогосподарської діяльності територія, не в межах водозабору і... Немає. Я хочу сказати, є вплив на довкілля, а є будівельні норми. Да? Тут якби воно не зовсім будівельні норми трактує служба, які вповноважені трактувати будівельні норми, а якраз Міністерство екології і там, на об'єктах, які менш значимі, департамент агропромислового розвитку екології, вони трактують вплив на довкілля. Тому це зовсім різні речі. ДБН можуть дотриматись, але має бути дотримана вимога екологічної тут безпеки. Вплив на довкілля від потенційного сміттєкомплексу, який може дивіться, бути? Дивіться, справа в тому, що станом на сьогоднішній день взагалі заборонено влаштовувати сміттєзвалище. Дозволяється влаштовувати тільки полігони, які не дозволяють проникати в підземні води, фільтрату та іншого, влаштування мембран і так далі, тому подібне. По-друге, заборонено захоронення неперероблених відходів. Тому не можна на сьогоднішній день фактично все розміщати на полігон без переробки. Це вже є порушенням закону. От. Потрібно все переробляти. На сьогоднішній день цей закон чинний і він діє. От. І якраз от дослідження, наскільки там може вплинути на водні ресурси, має дослідити там організація, яка подає документ на проведення або екологічної експертизи в тому випадку, або в цьому випадку на оцінку впливу на довкілля. З приводу вирубки лісу, інспекція перевірила, це мало місце на цьому об'єкті? Стосовно вирубки, в даному випадку в матеріалах міської ради зазначено, не ліс видалявся, а зелені насадження. Але знову ж таки, вони застосували процедуру видалення як для
тих зелених насаджень, які ростуть в межах населеного пункту. Ці ж зелені, можна сказати, навіть там не будемо зараз спорити, ліс чи зелені насадження, вони знаходяться за межами населеного пункту. Тому що так і було вказано в рішенні міської ради, за межами населеного пункту. І застосовувати порядок видалення, який не призначений для цих зелених насаджень, фактично неправильно. Тому якби видалення цих зелених насаджень було здійснено без дотримання порядку їх видалення. Пане Андрію, хвилина до завершення ефіру. Акція була попереджувальною, як зазначили її учасники. Що це означає? Які ваші дії? Сьогодні учасники ініціативної групи мали зустрічатися з чільником районної державної адміністрації в Жмеринці і звертатися до голови обласної державної адміністрації. Чи були такі зустрічі? Так, ми сьогодні зустрічалися з губернатором, він нас прийняв. Ми йому висловили, значить, свої прохання забезпечити те, що вимагає закон, тобто проведення екологічної експертизи, проведення громадських слухань, тому що згідно закону до кожної проектної документації повинні бути проведені окремі громадські слухання. Ми маємо на сьогоднішній день проектну документацію за 2017 рік, по той, якої там здійснює це облаштування полігону реактору, як він названий цей проєкт документації. Ні в 17-му, ні в 18-му, ні в 19-му, на сьогоднішній день, в 20-му році, ці громадські слухання не проходили. З людьми ніхто не рахується, людей не питає, тому це є обов'язково. Які рішення сьогодні були під час зустрічі? По-перше, провести екологічну експертизу громадські слухання, це раз. По-друге, губернатор дав вказівку створити робочу групу з представник різних відомств, тобто екології, санстанції, лісового господарства, і зробити робочий виїзд в середу, цієї середи на 10 годин, безпосередньо на місце, подивитися, яка там ситуація, ознайомитися. 20 секунд. Ознайомитися вже на місці. Далі було ще прохання створити при обласній адміністрації робочу групу, куди війдуть також фахівці різних галузей компетентних, що відноситься будівництва такого об'єкту, а також громадських активістів, щоб продовжувати. Це далі. Адміністрація обласна і районна. В мерію ви зверталися до замовників будівництва? В мерію ми зверталися в попередні роки, але мерія, я ж кажу, мерія просто заявляє лише одне, що вони будують сміттєпереробний завод уже так на протязі останніх 10 років, а навіть не удосужилися виготовити на сьогоднішній день документацію. Тобто ми розуміємо, що це фейк. Тема дня була в прямому ефірі. Протест проти будівництва сміттєвого комплексу на території Людовської сільської ради Жмеринського району. Про це говорили сьогодні. Гостями в студії були Андрій Войтюк, представник ініціативної групи, і Юрій Дубовий, начальник Державної екологічної інспекції України у Вінницькій області. Дякую, що завітали. Залишайтеся разом із Суспільним.